У перший день після тривалої відпустки Сергій Кравченко йде на роботу разом із громадськими активістами, правозахисниками та журналістами. Тут сьогодні у нас тіньовий штаб, котрим працює Луганська інспекція Полтавської області, виконуючи обов'язки начальника Карчук Олександр Вікторович. Я вас приглашаю в прийомну, вручу вам рішення суду, по моєму встановленню, щоб ви розписалися, ознайомилися. Сергій Олександрович, діло в тому, що я виконуючи обов'язки. А не голова державной экологической инспекции. Я вам вручу, чтобы вы были ознакомлены. Это мне оно не нужно, вы его вручаете голове. Олександр Харчук тимчасово виконує обов'язки начальника Держекоінспекції у Полтавській області. Приймати запропоноване навідріз відмовляється, тож документ зачитують у голос. По справі номер 820-26-91-16 від 2.08.16. Ухвалила апеляційну скаргу Державної екологічної інспекції України залишити без задоволення. Постанову Харківського окружного адміністративного суду від 2 червня 2016 року по справі номер 820-26-91-16 залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення в залі суду та може бути оскаржена в касаційному порядку. Дорогою до робочого кабінету Сергій Кравченко пояснює, у травні його звільнили нібито за прогул. Що це було зроблено незаконно, він довів у суді. Проте через день після рішення суду на його місце київське керівництво ставить іншу особу та додаткових людей, серед яких спеціаліст по боротьбі із корупцією. Вони там приймають ці рішення. Команди, які зіспів співробітників. Сотрудникам ставить Хмарського. Прийшовши до робочого кабінету, чоловік скликає колектив, щоб зачитати рішення суду та оголосити про своє поновлення на посаді. Проте начальник відділу кадрів не з'являється. На пошуки вирушають активісти. Є така особа Срібна? Є така особа, є Столопко. Ну, в цьому не було і сумнів. Ну, жінка славна. Пані Срібна, відповідно, начальник відділу кадрів. Втекла і назвалася, що їх стало погано. Сьогодні в Україні керують одні злочинні банди. Банди олігархів, які розставляють своїх представників, які передають чемодани, баули з грошима на Київ. Відповідно, саме для цього сюди була поставлена Хмарська, яка свого часу передавала баули з грошима на Київ. І тому її, після її хабарів, після її таких кримінальних справ, її відпустили. І поставили на Полтавщину. Для довідки Юлія Хмарська, колишня виконуюча обов'язки начальника Держекоінспекції в Одеській області, була затримана на хабарі в розмірі 15 тисяч гривень. Під час обшуку у неї знайшли ще 40 тисяч доларів. Чиновницю відпустили під заставу 365 тисяч гривень. Активісти підозрюють, що її заховали в Полтаві. Своє бачення ситуації Юлія Хмарська коментувати відмовилася. Даю коментарі. А борці з корупцією, які сидять в одному кабінеті із Хмарською, запевнили, про її минуле не чули. Я говорю, второй день роботи. Ви можете ознайомитися з приказом, я з вчорашнього дня приступив до обов'язків. Перший робочий день начальника Полтавської Держекоінспекції вдався. Зате наступний приніс нові випробування. Прийшло письмо з інспекції України, в якому вони не визнають мене руководителем. И предупреждают коллектив, что они будут нести ответственность в случае выполнения моих каких-то указаний. Наразі чиновник повідомив, що готує матеріали до правоохоронців про невиконання Держекоінспекції України рішення суду.